Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 22 червня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Іоанна Богослова та книгу «Діянь святих апостолів». Починаємо традиційно з Євангелія. Одного разу явився Ісус учням своїм після воскресіння з мертвих і говорить Симону Петрові: «Симоне Іоне, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Каже йому Петро: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси ягнят моїх». Говорить йому знову вдруге: «Симоне Іоне, чи любиш ти мене?» Говорить йому Петро: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси овець моїх». Говорить йому втретє: «Симоне Іоне, чи любиш ти мене?» І засмутився Петро, що втретє спитав його: «Чи любиш ти мене?» І сказав йому: «Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе». Говорить йому Ісус: «Паси овець моїх. Амінь, амінь, кажу тобі, коли ти був молодий, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, то простягнеш руки свої, і інший тебе підпереже і поведе, куди не хочеш». Це ж він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю Петро прославить Бога. І сказавши це, говорить йому: «Іди за мною». Озирнувшись же, Петро бачить, що йде за ним учень, якого любив Ісус, який припав на вечері до грудей його і сказав: «Господи, хто зрадник твій?» Побачивши ж його, Петро говорить Ісусові: «Господи, а з ним що буде?» Говорить йому Ісус: «Якщо я хочу, щоб він залишався, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І пішло слово це поміж братями, що учень той не помре. Але не сказав йому Ісус, що не помре. Але якщо я хочу, щоб він залишався, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, що свідчить про це і написав це. І знаємо, що істинним є свідчення його. Є ж і багато іншого, що зробив Ісус, але якщо про все те писати окремо, то, гадаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. І переходимо до книги «Діянь святих апостолів». У ті дні, врятувавшись, ми дізналися, що острів зветься Меліт. Місцеві жителі виявили до нас надзвичайну людяність після недавнього дощу і холоду. Вони розклали вогнище і прийняли всіх нас. Коли ж Павло набрав багато хмизу і поклав на вогонь, тоді гадюка, вилізши з жару, повисла в нього на руці. Місцеві жителі, побачивши змію, що звисала з його руки, говорили один одному: «Певне, цей чоловік убився, коли його, врятованого від моря, богиня відплати не залишає жити». Але він, струсивши змію у вогонь, не зазнав ніякої шкоди. Вони чекали, що в нього буде запалення, або він раптово впаде мертвим. Та по довгому очікуванні, побачивши, що з ним ніякої біди не сталося, змінили думки і говорили, що він Бог. Біля того місця були маєтки начальника острова на ім'я Публій. Він прийняв нас і 3 дні люб'язно пригощав. Стало ж, що батько Публія лежав одержимий гарячкою і болем у животі. Павло увійшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки свої, зцілив його. І після того, як це сталося, інші на острові, що мали недуги, приходили та зцілялися і віддавали нам велику шану, а при від'їзді наділили нас усім потрібним. Через 3 місяці ми відпливли на Олександрійському кораблі, який мав знак Діоскурів, і зимував на цьому острові. І припливши до Сіракуз, пробули там 3 дні. Звідти відпливши, ми прибули в Регіум, а коли через день повіяв південний вітер, прибули другого дня в Путеоле, де, знайшовши братів, були запрошені пробути в них 7 днів. І так прийшли до Рима. Там брати, почувши про те, що з нами сталося, вийшли нам на зустріч до Апієвого форуму і 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і посміливішав. Коли ж ми прийшли до Рима, то сотник передав в'язнів воєначальникові, а Павлові було дозволено жити окремо з воїном, що стеріг його. І як минуло 3 дні, скликав Павло знатніших із іудеїв, і коли вони зійшлися, промовив до них: «Мужі й браття, не зробивши нічого проти народу чи батьківських звичаїв, я в кайданах з Єрусалима переданий до рук римлян, які, судивши мене, хотіли звільнити, тому що немає на мене ніякої провини, вартої смерті. Але через те, що іудеї заперечували, я змушений був вимагати суду кесаря. Проте не для того, щоб звинуватити в чомусь мій народ. З цієї причини я і покликав вас, щоби побачитись і поговорити з вами. Бо за надію Ізраїля закутий я цими ланцюгами». Вони ж сказали до нього: «Ми ані листів не отримували про тебе з іудеї, ані з братів, що приходили, ніхто не сповістив про тебе і не сказав чогось лихого. А втім, хотіли б ми почути від тебе, як ти міркуєш, бо нам відомо, що про це вчення скрізь сперечається». І призначивши йому день, ще більше прийшли до нього в гостиницю. І він зранку до вечора говорив до них і свідчив про Царство Боже, переконуючи їх про Ісуса доказами із закону Моїсеєвого та пророків. Одні з них вірили словам його, а інші не вірили. І ті, що були незгодні між собою, почали виходити, коли Павло сказав такі слова: «Добре, Дух Святий сказав через Ісаїю пророка до отців наших.
піди до цього народу та скажи: слухом почуєте і не зрозумієте, і очима дивитись будете, і не побачите. Бо загрубіло серце народу цього, і вухами туго чують, і очі свої стулили, щоб не побачити очима і не почути вухами. І серцем не зрозуміти, і не навернутися, щоб я зцілив їх. Отже, нехай буде вам відомо, що язичникам послане спасіння Боже, вони й почують. І коли він сказав це, іудеї пішли, довго сперечаючись між собою. І жив Павло цілих 2 роки на своєму утриманні і приймав усіх, хто приходив до нього беззаборонно, проповідуючи Царство Боже та сміливо навчаючи про Господа Ісуса Христа. На цьому все. Боже благословення. До зустрічі вечором.